Ах, Одеса, перлина біля моря. Головний курорт України, який щорічно приймав мільйони туристів, сьогодні став укріпленою фортецею на Чорному морі. Протитанкові їжаки, заміновані пляжі та відсутність туристів вже стали звичною картиною для морського міста. Як сьогодні живе та бореться незламна Одеса, дивіться в цьому випуску. З вами Visit Ukraine. Той, хто ніколи не чув про Одесу, мабуть, взагалі не знає про існування України. Одеса – мама, місто-герой на північно-західному узбережжі Чорного моря. За чисельністю населення Одеса, будучи містом-мільйонником, посідає третє місце після Києва та Харкова. Понад 140 національностей, які проживають в Одесі, зробили свій внесок у культуру та історію цього міста. Тому воно помітно відрізняється від будь-якого іншого українського міста завдяки унікальній та неперевершеній архітектурі, колоритним містянам та їхньому славнозвісному одеському гумору, а також особливій одеській кухні. Одесу можна сміливо вважати найбагатшим містом з точки зору наявності пам'ятників, музеїв, театрів, різних історичних будівель. Гостям міста знадобиться чимало часу, щоб відвідати найцікавіші місця, серед яких Одеський оперний театр, Потьомкінські сходи та морський вокзал, Пасаж, Приморський бульвар, Воронцовський палац, не плутати з тим, що в Алубці, хоча незабаром знімемо влоги про нього, коли повернемо Крим додому, будівля з атлантами, пам'ятник градоначальнику Дюку Рішельє, пам'ятник 12-му стільцю. І, звісно, не можна не згадати головну вулицю міста Дерибасівську, знаменитий пляж і набережну Аркадію та перший міський пляж Ланжерон. Туризм в Одесі – це відмінна можливість поєднати пляжний відпочинок з міськими прогулянками, а також безліч видів розваг для будь-якого віку, смаку та гаманця. Нагадуємо, що всім іноземним громадянам для в'їзду в Україну потрібно мати страховий поліс з покриттям COVID-19, незалежно від статусу вакцинації та кількості отриманих вакцин. Замовляйте надійне страхування онлайн від 80 євроцентів в день на порталі Visit Ukraine Today. На всі питання щодо в'їзду в Україну відповість цілодобова гаряча лінія. Одеса – це місто закоханих у море. Крім того, саме в Одесі найбільший морський порт країни. Але не треба слів, цю красу потрібно просто побачити. Яскраве та гучне життя Одеси змінилось 24 лютого 2022 року, коли місто вперше почуло звуки вибухів. Російські військові кораблі кружляють біля узбережжя, над одеськими вулицями виють сирени, елегантні бульвари міста переважно порожні та завалені танковими пастками, а навколо деяких з найвідоміших пам'ятників навалені мішки з піском. Через корабельне угрупування ворога в Чорному морі мирне населення міста зазнає ракетних атак, деякі з яких стали назавжди невиліковними ранами. 21 березня був обстріл міста морською артилерією, перший із часів Другої світової війни. В результаті постраждало кілька двоповерхових котеджів, позбулася шибок одна з секцій багатоповерхівки. Уламками снарядів посікло кілька автомобілів. 23 квітня ворожа ракета серед білого дня влучила у житловий будинок в Київському районі міста. Найбільших руйнувань зазнали квартири з 1 по 6 поверхи. Тоді загинуло 7 людей, 10 було ушпиталено. Сьогодні цей будинок майже відновлений, проте людей не повернути. 30 квітня Росія нанесла нищівний удар по Одеській мрії, злітно-посадковій смузі міжнародного аеропорту. Її будували 5 років, а відкрили у липні 21-го року. 10 травня окупанти випустили по Одесі 7 ракет. Було знищено торговий центр з жертвами та постраждалими. Від ворожих атак потерпають і містечка на Одещині. Курортне селище Сергіївка було атаковане 24 лютого. У ту страшну ніч ворожа ракета влучила у 9-поверховий будинок та базу відпочинку. Загинуло 22 людини, 30 отримали поранення. Один із найпопулярніших курортів Одещини, Затока, також страждає від ракет із перших днів повномасштабної війни. 26 липня ракетами Х-22
Зі стратегічної авіації було завдано масованого удару та знищено 1,5 десятки баз відпочинку, приватні оселі та дачі. 17 серпня ракети зруйнували 7 будівель, бази відпочинку та щонайменше 30 приватних домогосподарств. Ще одна небезпека – міни. Міни, які поставили на якір в морі окупанти з метою припинення комерційного судноплавства в нашій країні. Під час штормів вони періодично зриваються з якорів і дрейфують морем, і ніхто не знає, коли і до якого берега їх приб'є. Експерти зазначають, що на повне розмінування Чорного моря потрібно не менше 10 років. А 23 вересня Одеса вперше почула та відчула на собі іранські дрони «Шахіди», які зараз є загрозою для всієї України. Тоді дрон поцілив у припортову зону Одеси. Сьогодні Одеса є глибоким тилом, адже її оборону щільно утримує сусідній Миколаїв, і місто вдячно за стримування ворога та його зламані плани на швидке захоплення південного напрямку і портів Чорного моря. Тому, коли росіяни знищили 2 труби, які передавали воду до міста, і понад місяць не було води взагалі, тільки за 28 квітня одесити, ризикуючи власним життям, передали Миколаєву 9 тонн питної води. Мер Одеси Геннадій Труханов навіть вручив меру Миколаєву Олександру Сянкевичу почесну відзнаку за оборону Одеси. Одеса також стала своєрідним хабом, куди прибуває гуманітарна допомога з усієї Європи. З перших днів війни в Одесі запрацювали гуманітарні штаби, волонтери щодня відправляють тонни гуманітарки на фронт. Як і в інших містах України, в Одесі триває масова дерусифікація. На фасаді будівлі Одеського залізничного вокзалу орден Леніна та назву міста російською закрили банером, на якому зображені герби України та Одеси. Приблизно 200 вулиць буде перейменовано. Але в цьому, здавалось би, вже звичному процесі є й яблуко розбрату. Пам'ятник російській імператриці Катерині II. Громадяни протестували, щоб міська влада ухвалила рішення про його демонтаж. Лише за 4 дні активісти тричі облили його червоною фарбою, яка символізує кров українців. А 2 листопада з пам'ятника зробили промовисту інсталяцію. На голову Катерині II невідомі одягли червоний ковпак ката, а до руки прив'язали зашморк. Цікаво, що міський голова Одеси раніше виступав проти знесення пам'ятника, проте свою думку він змінив. 6 листопада скульптуру почали готувати до демонтажу та перенесення. Як гадаєте, чий пам'ятник варто поставити на заміну? Пишіть в коментарях. В Одесі, безумовно, безпечніше, ніж у прифронтових регіонах Миколаївщини, Запоріжжі, Харківщині. Тому тільки за офіційними даними сюди переїхало понад 40 тисяч переселенців з інших регіонів України, зокрема понад 12 тисяч з Миколаївщини. Місто майже звикло жити в умовах війни. Попри все, тут продовжують працювати готелі та бази відпочинку з басейнами, практично всі ресторани та кафе, музеї, галереї, приватні театри. Відкрито навіть обидва аквапарки. Немає тільки нічного життя через комендантську годину. Одеса не зраджує собі її у питанні гумору. Одесити знаходять сили іронічно жартувати навіть під час війни. Тільки теми жартів тепер змінилися. Город стоял, стоит и будет стоять. Всегда. Понятно? Все. Одесса — это центр мира. Пора знать, что он приехал, что даже не знает это. Оптимістичні одесити та мешканці області до останнього не вірили, що Росія розпочне наступ на Україну та завдасть таких масштабних руйнацій, адже це був переважно російськомовний регіон. 24 лютого змінило все назавжди. І сьогодні одесити готові зустрічати окупантів квітами. Але є один нюанс – це будуть пластикові квіти на їхні могили. Считаю, что этот Вова не прав очень сильно, Путин, который мразь, вот. І, я думаю, ми победимо. Віримо в перемогу і дякуємо, що ви з нами. Вам також сподобаються відео про незламний Харків та мужній Дніпро.